турецькому Ізмірі триває чемпіонат світу з художньої гімнастики. Сьогодні відбудуться чергові два фінали. Після перших двох судді залишили нашу чинну чемпіонку світу Ганну Резадінову поза п'єдесталом. У правах із м'ячем і обручем судді поставили українку четвертою. Виправити ситуацію наша збірна може сьогодні. Увечері відбудуться чергові два фінали у правах із булавами та стрічкою. І от у кваліфікації з булавами Ганна виступила бездоганно. Її перевага була настільки суттєвою, що суддям нічого не залишалося, як показати найвищі оцінки. В результаті Ганна кваліфікувалася у фінал з найкращим показником. Ще одна українка Вікторія Мазур – 15-та. У правах зі стрічкою українки не виступали.